В'ячеслава Морозова добре знають у Хмельницькому, адже саме він 16 років тому започаткував тут заняття йогою. Я був дуже довгий час тренером по карате. Пару моїх учнів підсмотрели, як я після заняття робив якісь комплекси, якісь упражнення. І вони пристроїлися до мене. Це було вже два чоловіка. Потім пару знайомих. І так десяток людей образовалось. Це був єдиний зал на весь Хмельницьком, де була йога. Це на протязі кілька років так було. Чим далі, тим клубів становилось більше і більше. Я розривався між кількома клубами. Потім мої учні, хтось став сам вести тренування. У перекладі з санскриту йога означає з'єднання або зв'язок. Під час занять йогою, каже тренер, людина з'єднує свою свідомість із тілом, отримує фізичне розслаблення і відпочиває емоційно. Ті упражнення, які в фітнес-центрах проводяться, це маленька-маленька часть йоги, підготовлена, тобто хатха-йоги, фізичні упражнення. Іменно вони потрібні були для підготовки інструменту фізичного для більш духовної роботи. Тобто в фітнес-центрах тільки фізичні упражнення для здоров'я. Йога – це найкращий спосіб досягнути спокою, розуму та гармонії у всіх сферах життя. Вона стала природною частиною життя сучасної людини. І хоч сама йога нараховує тисячоліття, сьогодні вона розвивається в багатьох напрямках. Йога – спорт, силова йога. Для наших людей найголовніше – це фізичні упражнення, тому що малоподвижний образ життя, плюс остеохондроз, позвоночник, от ці упражнення їм зараз важніше, ніж духовна практика. Тому що духовна практика – це дуже лична практика. Це не в групах робиться. Це тільки ті люди, які глибоко уходять в йогу, вони можуть навіть не афішувати це і робити свою практику. Головне призначення йоги – зміцнення і оздоровлення організму в цілому. Це не просто набір вправ, а стародавнє філософське вчення, своєрідний шлях до душевного спокою і рівноваги. Це гармонія душі, здоров'я і тіла.